Наскільки мені відомо, я в черговій частині, як казав. Здравствуйте. Да, здравствуйте. Поцікавився, мене талон повідомлення, чи внесли в ГРДР чи ні, стосовно Горгаза, який без рішення суду. Давайте так, я перший день з лікарняного, я не знаю про що мова. Все, добре, значить я вас просто повідомляю, щоб ви мене зрозуміли. Значить, дивіться, приїжджав Горгаз. Це було 6.08.2019 року. А 5 числа вони приїхали, як така от розвідку проводить. Ну, шахрайські дії, там, договорняки і щось типу такого. Да, з'ясовувати. Цель приїзду. Цель, взагалі, як вони мені сказали, і як вони домовлялися, є у нас відеодокази, як така, щоб відрізати від газу. Але суть полягає в чому? Що, якщо вам відомо, то всі рішення виконуються відповідно до ухвали. Рішення суду, так? Да. Ми намагалися з'ясувати, хто вони, що вони зробили. Арешт, поки поліція не прийде, громадяни. Uh-huh. Ну, розумієте, як ми завжди затримуємо. От. Ну, скажімо так, запобігли цьому злочину, але я написав заяву стосовно, що на мене відбувається тиск. І прошу захисту. Конкретно, що вони хотіли? Вони, в принципі, хотіли відрізати. Позбавити мене вашого постачання. Да. Угу. Але так, як я кажу... Ну, це звична схема за долги і все остальне. Ну, да, в такому плані, так? Да? Да. Угу. Значить, я, в принципі, прийшов до вас, як так кажуть, щоб подати іншу ще одну заяву, яка називає, вірніше, я називаю, і вона відповідно до Цивільного кодексу у нас. Та давайте. Так як ви керівник інгілейського групи, є на ваше ім'я. Бо така ж сама була подавалась на Глуховірю через Криворізьку раду, ой, через КВП. Ну, відповів мені Балабанов. Значить, от я хочу озвучити, а ви дивіться, чи це впадає чи ні. Хочу вас повідомити, щоб подальші взаємовідносини між мною, людиною, громадянином, суб'єктом публічного права та відокремленого підрозділу юридичної особи приватного права Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області та інші посадові особи, які відповідно до закону виступатимуть від імені відокремленого підрозділу Інгулецького ВП, КВП, ГУНП в Дніпропетровській області, тобто юридичної особи, будуть будуватися на основі цієї заяви волевиявлення. Відповідно до Конституції України та Закону України про прийняття Конституції України та введення її в дію, Цивільного кодексу та інших законів. Отже, я, людина, яка в цивільних взаємовідношеннях вважається фізичною особою, маю право змінити статус фізичної особи громадянина України на визначені статуси Конституції України, тобто людини та громадянина держави України, згідно норм цивільного законодавства. Тобто змінити статус людини, яка вважається в цивільних правовідносинах фізичної особи, на статус людини, громадянина, суб'єкта публічного права у відповідності до Конституції України та закону. Закон цей 254 ВР 96. Цивільні права особа здійснює у межах, наданих їй актами цивільного законодавства. Так, цивільним кодексом передбачено, крім зазначених учасників цивільних відносин, інші суб'єкти публічного права. Так, право особи є невід'ємним та захищається судом, а саме визнання права, припинення дії, яка порушує право, відшкодування збитків майнової та моральної шкоди, визнання незаконними рішення дій чи бездіяльності органів їх посадових і службових осіб. Суд може захистити цивільне право або інтерес іншим способом, що встановлений законом. Суд може захистити цивільне право або інтерес Законом України про прийняття Конституції України та введення її в дії, а саме визнання права та припинення дії, яка порушує право. Правочином, ви в курсі, що таке, да? Є дія особи, спрямована на набуття, зміну або припинення цивільних прав та обов'язків. Правочин є одностороннім. Односторонній правочин може створювати обов'язки лише для особи, яка його вчинила, а також односторонній правочин може створювати обов'язки для інших осіб у випадках, встановлених законом 254 ВР 96. До правових відносин, які виникли з односторонніх правочинів, застосовуються загальні положення про зобов'язання.
якщо це не суперечить актам цивільного законодавства або суті одностороннього правочину. Значить, волевиявлення учасника правочину має бути вільним, відповідати його внутрішній волі. Правочин має вчинятися у формі, встановленій законі, законом. Це все статті, які... Я вижу, є у вас ссылки на статті. Так, так. Правочин має бути, ну, можливо, десь не те саме, тому що, ну, якщо є юристи, вони розберуться. Зміст правочину не може суперечити цивільному кодексу, іншим актам цивільного законодавства, а також інтересам держави і суспільства, його моральним принципам. Фізична особа здатна мати усі майнові права, що встановлені Цивільним кодексом України та іншим законом. Фізична особа здатна мати інші цивільні права, що не встановлені Конституцією України, цим кодексом, іншим законом, якщо вони не суперечать закону та моральним засадам суспільства. Фізична особа здатна мати обов'язки як учасник цивільних відносин. Цивільна правоздатність є волевиявленням учасника правочину, як фізичної, так і юридичної особи, крім тих, які за своєю природою можуть належати лише людині. Звертаю увагу. Цивільним кодексом та іншим законом можуть бути передбачені і інші особисті немайнові права фізичної особи. Перелік особистих немайнових прав, які встановлені Конституцією України, Цивільним кодексом та іншим законом, є невичерпними. Особа здійснює свої права вільно на власний розсуд. Нездійснення особою своїх цивільних прав не є підставою для їх припинення, крім випадків, встановлених законом. Волевиявлення представлене однією особою як односторонній правочин, що створює обов'язки для інших осіб, встановлених законом. Це все в Цивільному кодексі. Обмеження особистих неменевих прав фізичної особи, встановлених Конституцією України, можливе лише в випадках, передбачених нею. Обмеження особистих немайнових прав фізичної особи, встановлених Цивільним кодексом та іншим законом, можливе лише у випадках, передбачених ними. Ця стаття, саме звертаю вашу увагу, підтверджує, що Конституція України є юрисдикцією публічного права, а Цивільний кодекс та інші закони – юрисдикцією приватного права. Законом, який надає суду та іншим юридичним особам, їх посадовим та службовим особам, застосовувати при виконанні норми публічного права є закон України про прийняття Конституції України та введення її в дію. Чинний, який вимагає учасників цивільних правовідносин прийняти Конституцію України та здійснювати свої зобов'язання, виконуючи норми положень Конституції України. Даний закон про прийняття Конституції України та введення її в дію знаходить своє продовження в статті 3, статті 10 Цивільного процесуального кодексу, де зазначено, провадження в цивільних справах здійснюється відповідно до законів, чинних на час вчинення окремих процесуальних дій, розгляду і вирішення справи. Закон, який встановлює нові обов'язки, скасовує чи звужує права, належні учасникам судового процесу, чи обмежує їх використання, не має зворотної дії у часі. Правочин вважається таким, що порушує публічний порядок, як якщо він був спрямований на порушення конституційних прав і свобод людини і громадянина, знищення, пошкодження майна фізичної або юридичної особи, держави, незаконне заволодіння ним. Правочин, який порушує публічний порядок, є нікчемним. У разі недодержання вимоги щодо відповідності правочину інтересам держави і суспільства, його моральним засадам такий правочин може бути визнаний недійсним. Отже, прямої заборони на набуття, зміну або припинення цивільних прав та обов'язків законодавством не визначено. Правочин не суперечить Цивільному кодексу та іншим актам цивільного законодавства, інтересам держави і суспільства, його моральним інтересам, а навпаки, дає можливість розумній людині змінити свій статус, що свідчить про дієздатність особи, яка усвідомлює значення своїх дій та може керувати ними. Правочин є правомірним, якщо його недійсність прямо не встановлена законом, або якщо він не визнаний судом недійсним. Я, Микола Іванович Петручак, звертаю вашу увагу. Ім'я, фамілія, отчество – це живої людини. Це я вже зрозумів, вже давно спілкуючись, що тоді да, з вами. Оце я якраз, коли я вам пропонував з вами поспілкуватися, ви так мені не дзвонили. Така ситуація, я ж дійсно це доповів керівництву, тому що я не можу це не зробити. Це можна здійснити, якщо ви напишете листа до генерала,
ну і хто там наче СТВО, тимчасово виконує обов'язки, з його рішення, з його розрішення балабану, балабан розрішає мені. І ми тоді зустрічаємось. Інакше я не можу таке рішення. Ну, я так зрозумів. Ну, все я, поніже, по вищестоящому руководству. Я розумію. Але це виходить, ну, як так кажуть, система дзвінків. Да? Ну, я називаю позвоночна система. Дзвонок нижче, нижче, ні, нижче. Офіційний лист. Туди я? Він пише балабан, дозволяю. Балабан пише мені, дозволяю. І я проводжу. Ми зараз я закончу. Давайте, да, да, а потім да, ми це саме. Значить, я Микола Іванович Петрунчак, суб'єкт публічного права, людина, громадянин держави України, звертаю, не України, а держави України, такі як мене, автоматично. У мене є відповіді з міграційної служби, що ми набули громадянство України автоматично. Понимаєте? Тобто, відповідно, як вийшов закон про громадянство України. Відповідно до Цивільного кодексу та закону України про прийняття Конституції України та ведення її в дії, закону про національну поліцію, вимагаю захисту права. Так, в частині 2 статті 12 закону України про національну поліцію зазначено, поліція не має права відмовити в розгляді або відкласти розгляд звернень стосовно забезпечення прав і свобод людини. Людина не тільки статус, який стоїть вище статуса громадянина в суспільстві, не тільки форма, але й зміст внутрішнього стану і моральні, і етичні принципи, совість, здатність на самопожертву та інше. Як зазначено в статті 3 Конституції України, людина, її життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Але я тут зроблю маленьку ремарочку, щоб ви розуміли. Цивільним кодексом у нас визначені органи державної влади, а на самому, ну, а в дійсності їх немає. Органів, скажімо так, органів державної влади держави України. Тому що от Національна поліція, всі, Кабінет міністрів, всі України, тобто суб'єкти невідомого, відповідно до яких нормативних правових актів він створений. Значить, поліція в своїй діяльності керується принципом верховенства права, відповідно до якого людина, її права та свободи визнаються найвищими цінностями. Це закон України про національну поліцію, ви знаєте. Поліція діє виключно на підставі в межах повноважень та у спосіб, що визначив Конституцію та законами України. Одним з таких законів про прийняття Конституції України та введення її в дію. Нагадую, частка та забезпечує правовий зв'язок нормативно-правових актів, в даному випадку норми приватного права з нормами публічного права. Поліцейському заборонено виконувати злочинні чи явно незаконні розпорядження та накази. Накази, розпорядження та доручення вищих органів, керівників, посадових та службових осіб, службах, службова, політична, економічна або інша доцільність не можуть бути підставою для порушення поліцейських, Конституції та законів України. В даному випадку закону України про прийняття Конституції України та введення її в дію, стаття 8 закону. А оце якраз от стаття і говорить, що ви маєте право відповідно до Конституції самостійно прийняти рішення і оцю заяву віддати не участковому, як мені повідомили, а відповідно до 214 КПК. Я зараз просмотрю, чому вона була розписана на участковому. Я вам якраз я і повідомляю, щоб ви мене зрозуміли. Поліцейський зобов'язаний неухильно дотримуватись положень Конституції України, законів України та інших нормативно-правових актів, що регламентують діяльність поліції, професійно виконувати свої службові обов'язки відповідно до вимог нормативно-правових актів, посадових функціональних обов'язків, наказів керівництва, поважати і не порушувати права і свобод людини. Це все закон про поліцію. Для прискорення певних дій та певних процедур, передбачених цивільним законодавством, підвищення ефективності усунення небажаних проблем та перешкод з сторони юридичних осіб, тобто і вашої, і тих, ну, я взагалі маю в виду. Убезпечення від можливих зловживань правом, мною застосована юридична конструкція, якою передбачені верховенство права, суб'єкта публічного права та норми Конституції України.
Підставами виникнення обов'язків є договори, правочини, акти цивільного законодавства, які здійснюються і виконуються в межах наданих актами цивільного законодавства. Цивільні обов'язки виконуються поліцією в межах, встановлених актом цивільного законодавства, Конституції України та Закону про прийняття Конституції України та введення її в дію. Цивільний кодекс, Закон України про національну поліцію, Кримінально-процесуальний кодекс. Зобов'язанням є правовідношення, в якому одна сторона, боржник, тобто поліція, зобов'язана вчинити на користь другої сторони, кредитора, тобто людини, певну дію, передати майно, виконати роботу, на даний момент виконати роботу, я маю в виду стосовно захисту мого права, або надати послугу, тут трактується воно, що то, що то. Ну, сплатити гроші, це поки ми ці... Ну, це по, да, якщо ви не виконуєте зобов'язання, да. Або утриматись від певної дії. А кредитор має право вимагати від боржника, тобто поліції, виконання його обов'язку. Зобов'язання виникають з підстав, встановлених статтею 11 Цивільного кодексу. Зобов'язання має ґрунтуватись на засадах добросовісності, розумності та справедливості. Я до вас відкрито, як то кажуть, все відповідно до законодавства. Боржник поліції відповідає за порушення зобов'язання іншими особами поліцейськими, на яких було покладено його виконання, якщо законом не встановлено відповідальність безпосереднього виконавця. Якщо члени органу юридичної особи та інші особи, які відповідно до закону чи установчих документів виступають від імені юридичної особи, на даний момент ви, порушують свої обов'язки щодо представництва, вони несуть солідарну відповідальність за збитки, завдані ними юридичних, тобто вашій юридичній особі. Посадова особа за невиконання зобов'язання несе солідарну повну комерційну відповідальність з юридичною особою. Юридична особа здатна мати такі ж цивільні права та обов'язки, як фізична особа, крім тих, які за своєю природою, нагадую, належать лише людині. Особа, яка порушила зобов'язання, несе відповідальність за наявність її вини, умислу або необережності, якщо інше не встановлено законом. Особа є невинуватою, якщо доведе, що вжила всіх залежних від неї заходів щодо належного виконання зобов'язання. Відсутність своєї вини доводить особа, яка порушила зобов'язання. Правочин, яким скасовується чи обмежується відповідальність за умисне порушення зобов'язання, є нікчемним. Якщо одна сторона із сторін правочину намисно веде другу сторону в оману щодо обставин, які мають істотне значення, такий правочин визнається судом недійсним. Обман має місце, якщо сторона заперечує наявність обставин, які можуть перешкодити вчиненню правочину, або якщо вона замовчує їх існування. Сторона, яка застосувала обман, зобов'язана відшкодувати другій стороні збитки в подвійному розмірі та моральну шкоду, що завдані у зв'язку з вчиненням цього правочину. Відповідно до вище зазначеного, заява є волевиявлення і як односторонній правочин створює обов'язки для вашої сторони, яка відповідно загальних положень про зобов'язання зобов'язана прийняти заяву волевиявленням учасника правочину, яке відбувається вільно, відповідає внутрішній волі, яка вчиняється у формі, встановленій законом та спрямована на реальне настання правових наслідків. Правочин є правомірним, якщо його недійсність прямо не встановлена законом, або якщо він не визнаний судом недійсним. Зміст правочину тлумачиться заявником відповідно до загальноприйнятих норм, зрозумілих в суспільстві, відповідно до статті 8 Конституції України. Відповідно до вищезазначеного, вимагаю прийняти заяву волевиявлення учасника правочину, підкоритися та виконати закон про прийняття Конституції України та введення її в дію, документ 254 ВР 96, визнати мою правосуб'єктність людини та громадянина, суб'єкта публічного права, з метою захисту права. У випадку відмови надайте посилання на чинний закон, який забороняє даний правочин, тобто забороняє мені позбавлятися, змінювати та набувати права та обов'язки людини і громадянина. У випадку відмови та ненадання закону, неоскарження правочину в суді, надайте вмотивовану відповідь з посиланням на нормативні акти, якими передбачена відмова визнання правосуб'єктності людини і громадянина, статусі яких передбачені Конституцією України, Цивільним кодексом, Законом України про прийняття Конституції України та введення її в дії для подання претензії. Вимагаю приєднати повідомлення волевиявлення з вимогою захисту права людини на захист до заяви про кримінальне правопорушення номер, отут перечислене,
Також вимагаю захистити права людини в межах повноважень поліції, визначених цивільним законодавством. Надайте повну відповідь в межах, передбачених цивільним законодавством, в обсязі визначених питань відповідно до кожного пункту окремо. Наручно попередньо повідомив за номером телефону. Буду вдячний, якщо відносини будуть складатися належним чином відповідно до нормативно-правових актів. І ще хочу нагадати, посадова особа за невиконання зобов'язання несе солідарну повну комерційну відповідальність з юридичною особою. Много всього написали, звісно. Ну, вибачте, але вас треба теж трошки інформувати. І я застосовую юридичну конструкцію, щоб ви зрозуміли. Я вас ставлю в рамки законодавства. Дивіться, я розумію, є і цивільний кодекс, і ми працюємо в рамках КПК, правильно, кримінального кодексу, да, і кримінально-процесуального. А що там теж сказано? Там теж основи є. Згідно кримінально-процесуальному, на що опирається наше слідство, я зараз подиму матеріали, подивлюся, чому іменно на участкових. Начальник слідства в будь-якому жодному, він читав цей матеріал, що він там не встановив злочину, то, тому він розписав на участкову. Я думаю, ви зареєструєте зараз з канцелярії дівчинку, да, щоб да, вона зареєструвала, да. І, думаю, приймете належні, як то кажуть, дії. Да, приймемо. Або утримаєтесь від певних дій. Кожна заява в нас розглядається. І приймається рішення. Я зрозумів, я інструкції читав. Що ви розглядаєте, які заяви йдуть, як заяви про звернення громадян, а які кримінальне провадження. Да. Тому що тут відбувається просто-напросто тиск психологічний, ну і от уже, бачите, до майнового доходять. От точно такі заяви були в мене попереджені. Криворіж газ, в мене є з ними переписка. Тобто в мене є свідчення, ну я маю їхні докази, є запити, на які вони мені не надають. А петляють, не надають нормальних відповідей. Тому що я, допустим, щоб ви зрозуміли, вимагав у них належного документу, завіреним належним чином відповідальної особи. Зрозумійте за мене, свої... якщо там є ознаки злочину, це буде ЄРДР, буде розслідування. Якщо там немає їх, це буде розслідувано. А як ви можете 214-ту, це саме, коли заява про кримінальне правопорушення, вона зразу вноситься в РДР, а потім починається розслідування, а потім закривається чи те саме надається. Є начальник слідчого відділу, який розглядає всі ці заяви. Добре, все, щоб вам не нести відповідальність, нього. Ви, як то кажуть, от буде щоб він переглянув і да, розписано на нього. Да. Далі буде прийнято рішення. І щоб він оцю заяву приєднав до, да, до того справи. Ж. Все добре. Порозумілось. Якщо це саме він не вносить, я ж через скільки там, ну, через три дні, допустимо, прийду, тому що є час, як така, зайнятий. От. Отримаю ЄРДР, ну і все остальне, що необхідне. Ну то зрозуміло, то понятно. І потім вже я буду позиватися до суду. Ну спочатку претензії, щоб в мене були докази. Хто, що конкретно. Хто буде солідарно нести відповідальність з юридичною особою? Добре. Розумієте? Да. Все. Все, бачиш, до мене питань нема? До вас немає. Зараз канцелярі. Зараз прийде, да, дівчина з канцелярі. Добре, дякую вам. І зараз.